10 листопада 2024 року вночі підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами 1060-го центру матеріально-технічного забезпечення, колишній 120-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління у Брянській області РФ. Зафіксовано щонайменше 8 вибухів. Результати об'єктивного контролю свідчать про наявність як мінімум 2 точок займання на території військової частини та ознак вторинної детонації. Станом на 6 ранку на об'єкті у Брянській області продовжувалась сильна пожежа. Результати ураження уточнюються. Спільна вдала бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил РФ триватиме. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України. On the night of November 10, 2024, units of the Unmanned Systems Forces of the Armed Forces of Ukraine, in cooperation with other components of the Ukrainian Defense Forces, struck the ammunition depots of the 1060th Logistics Center, formerly the 120th Arsenal of the Main Missile and Artillery Directorate, in the Bryansk region of the so-called Russian Federation. At least 8 explosions were recorded, the press service of the General Staff of the Armed Forces of Ukraine informs.